Подорож до Канади. Торонто це дійсно чудове місто. Це найбільше густонаселене місто та столиця Канади. Тут на вас чекають настільки багато місця, цікавих речей, що у вас майже не буде часу на відпочинок. Одна із речей, яка неодмінно вразить вас, це архітектура. Це справжній рай для туриста. Ви можете відвідати башту Сі-Ен, яка вважається однією із найвищих будівель у світі. І ви зможете насолодитись чудовою вечерею у прекрасному ресторані на верхівці башти. Вигляніть із вікна і ви побачите чудову панораму Торонто. Ви зможете також відвідати Каса Лома, який виглядає як справжній казковий замок. Skydome це ще одне місце, яке видасться вам дуже цікавим. Це сучасний стадіон з дахом, який відкривається та закривається, коли проводяться матчі та концерти. У цьому місті ви побачите поєднання нового та старого, різні культури та національності. Ви будете вражені красою цього міста. Якщо у вас буде нагода, обов'язково відвідайте його.